Це контрольно-пропускний пункт у селі Підгороднє. Поліцейські вимірюють водіям і пасажирам температуру. Добрий день. В зв'язку з епідемією проводимо карантинні заходи, вимірюємо температуру тіла вам. Все добре. Також пасажира, будь ласка. Все добре. Щасливої дороги. Перевіряються автомобілі із іноземними номерами, також автомобілі іногородніх. Під час чого перевіряється сканінг на вимірення температури в даних осіб. Окрім поліцейських, на блокпостах працюють рятувальники і медики. Якщо температура до 38, ми людину скеровуємо до сімейного лікаря, даємо всі рекомендації. І письмова форма, і усна форма розказуємо. Якщо більше 38, викликаємо екстрену бригаду швидкої допомоги і в екстреному випадку відправляємо. Звичайно, є такі люди, які з підвищеною температурою. Це все ми фіксуємо чітко, в нас є журнал. І в кінці кожної зміни передаємо в лікарню, де буде здійснюватися контроль за цими людьми. Це передається далі, чи вони зверталися до сімейного лікаря і взагалі як в них стан здоров'я? Звичайно, потрібно, так як поліцейські побачили, що я з сусідньої області, скоріш за все. Ми тут працюємо. За дотриманням правил карантину, які почали діяти з 6 квітня, в обласному центрі стежать піші поліцейські патрулі.